Ці звірства, вони насправді тривають по всій Україні. Ми ще не знаємо, що в Маріуполі відкриється. Мене сьогодні просто повністю, ну, вбила історія з Харкова. Я спробую розказати, якщо вистачить сил. Вона тривалий час доглядала за лежачою мамою, паралізованою. І вона не змогла виїхати з, я так розумію, околиць Харкова, коли туди прийшли російські окупанти. І прийшло їх троє до її дому, один лишився, гвалтував її впродовж тижня. Тобто йшов, повертався, гвалтував. Врешті-решт почав зізнаватись в коханні і пропонувати виїхати з ним. Чому вона відмовила, пояснивши, як мінімум, тим, що є лежача матір. Він на її очах пристрелив лежачу матір і намагався її потягнути з собою. Якимись правдами і неправдами їй вдалося втекти. І зараз жінка по дорозі до реабілітаційного центру. Це Харків, так? А є Буча. Є ще Маріуполь, де ми не знаємо, що саме там відбувається, тому що це теж за межею взагалі добра і зла. Це кожен із них цей злочин робить. Це не один Путін. Це кожен росіянин винен у цьому злочині. Кожен, хто кидав бюлетень. Кожен, хто підтримував цю агресію, хто вмикав телевізор. Кожен винен. Кожен із них гвалтує. Кожен із них вбиває в потилицю. Немає хороших росіян. Немає більше великої російської культури. Немає ніякої культури більше. І людьми я вас, рашисти, ніколи більше не назву.